Коли війна закінчиться, коли ми вийдемо з бомбосховищ, повернемося до своїх міст та домівок, ми не впізнаємо країну, не зустрінемо деяких сусідів, ніколи не подамо руку кільком знайомим, а комусь більше ніколи не дозвонимося. Ми будемо багато плакати. І від щастя, і від горя. Сліз не соромтесь, з ними виходить біль. Ну а потім ми почнемо будувати. Будувати так, як ніколи раніше. Вдень і вночі. Для країни. Всі разом. Піт буде заливати чоло. Руки гудітимуть від втоми. Але тільки тоді ми зможемо посміхатись. Ми відбудуємо нову Україну, де немає місця брехливим політикам і єхидно усміхненим пристосуванцям, бидлу, яке хамить поліцейському, і зрадникам, які вітали російського агресора. Через біль, кров і сльози на наших очах народилась наша нація. Тепер ми маємо відбудувати для неї державу. Україно, ми тобі обіцяємо. Героям слава!